Оформити спадщину чи укласти договір дарування? Сьогодні це питання залишається актуальним. Законодавство змінюється. Люди подекуди не знають, як краще допомогти рідним успадкувати майно. Приватний нотаріус Тамара Базюк розповіла, які рішення приймати у конкретних ситуаціях. Дуже часто близькі між собою люди хочуть укласти договір дарування чи спадщину на своє майно рідним чи близьким. До слова, оформити спадок можна як за заповітом, так і згідно із законом, розповідає Тамара Базюк. Спадщина – це заповіт, зокрема, це є розпорядження фізичної особи на випадок її смерті. Вона може залишити спадкове майно, не складаючи заповіту, тоді спадкоємці будуть успадковувати його за законом. Але ж, звичайно, якщо ви знаєте, що в сім'ї якісь спірні ситуації, чи, можливо, у вас є різне майно, і ви хочете кожному спадкоємцю заповісти окреме майно, я все ж таки рекомендую складати заповіт. В заповіті, розповідає Тамара Базюк, можна вказати одного чи кількох спадкоємців, а також обумовити розпорядження або побажання спадкодавця на випадок його смерті, встановити право проживання певної особи у належному майбутньому помешканні. Якщо заповіту немає, тоді варто вдатися до букви закону. В першу чергу, звичайно ж, спадкують, зокрема, батьки померлого, діти, тобто подружжя, який залишився живим. Але слід завжди пам'ятати, що якщо за час перебування в зареєстрованому шлюбі подружжям було набуто нерухоме майно чи рухоме, і воно є предметом спадщини не у всьому об'ємі. Прожили в шлюбі чоловік і жінка, за їхній час шлюбу було придбано, куплено чи побудоване нерухоме майно. Коли помирає чоловік, відповідно, це і титульним власником нерухомості був він, відповідно, це майно переходить у спадщину. Але не все, лише одна друга його частка. Тому предметом спадщини буде, до прикладу, не весь житловий будинок, а лише його половина. Щоправда, є випадки, коли нерухомість є особистим майном померлого, і другий з подружжя претендувати на нього не може. Наприклад, майно належало померлому на підставі договору дарування, свідоцтва про право на спадщину. Також за рішенням суду, де чітко видно, що це є його особисте майно, приватизоване відповідно до закону. Всі ці види майна будуть належати йому особисто і складають тоді вони спадщину в повному обсязі і є неподільними без спільної сумісної власності. До слова, в заповіті спадкодавець може позбавити рухомого чи нерухомого майна спадкоємців або заповісти його абсолютно стороннім людям. Щоправда, закон гарантує обов'язкову частку у спадщині захищеним верствам населення. Зокрема, це є інваліди першої, другої, третьої групи, недієздатні особи, пенсіонери. І ці особи все рівно будуть спадкувати, незалежно від того, чи є заповідь, чи немає. Їм буде все рівно в заповіті, якщо навіть їх не передбачено, належати їхня обов'язкова частка. Про це теж слід пам'ятати. Часто питають, а якщо подарує майно, чи буде обов'язкова частка? Ні, обов'язкова частка стосується тільки спадкування і тільки у випадку, якщо є заповіт. В інакшому випадку йде спадкування за законом. Щодо договору дарування, то згідно із ним ви майно даруєте, і той, хто його отримав, стає повноцінним власником і розпоряджається рухомістю чи нерухомістю за власним бажанням. Тому на це варто звернути увагу, щоб не нашкодити собі, зауважує нотаріус. Договір дарування, у якому є вимога вчинити на користь дарувальника якісь певні дії, зокрема, щоб, наприклад, надати якусь фінансову допомогу чи оплатити, незаконні. І в такому випадку такий договір дарування не має права такого передбачати. Тоді вам треба укладати договір довічного утримання, або спадковий договір, якщо ви хотіли одержати якісь матеріальні блага взамін. Інколи є випадки, коли людина помирає, не встигнувши навіть приватизувати земельну ділянку чи житло. Рідні побоюються, чи не втратять вони майно, чи не забере його держава. Тамара Базюк заспокоює. Такого не буває і ніхто нічого у вас не забере. Навіть якщо у вас не виготовлена якась документація, все це просто зробити. Треба мати підтверджуючі документи. Немає таких документів, які не можна відновити чи виготовити, хіба що якщо вони незаконним шляхом або є якийсь спір. Тоді буде трошки складніше, але це теж немає безвихідних ситуацій. Якщо землю можна приватизувати, то житловий будинок можна здати в експлуатацію, якщо там була реконструкція. Ніхто ні в кого нічого не забирає. До слова, закон передбачає, при спадкуванні чи даруванні особи першої та другої груп споріднення, а це батьки, діти другого із подружжя, рідні, сестри та брати, бабусі чи дідусі звільняються від оподаткування. Якщо вам дарує чужа людина яку-небудь нерухомість, ви повинні в наступному році сплатити за це податок в розмірі 5% і
1,5% військовий збір. Перший, другий ступень споріднення звільняється від сплати цього податку. Взагалі, навіть для того, щоб укласти договір дарування чи успадкувати нерухомості, їм навіть не потрібно проводити експертну оцінку нерухомого майна. Щодо заповіту, то його можна змінювати ледь не щодня і навіть скасувати. Дійсний буде останній за датою напередодні смерті. А от щодо договору дарування, то тут ситуація складніша. Його змінити не можна. Сторони хіба можуть розірвати його добровільно у нотаріуса. Але на це потрібна згода двох сторін. Якщо ж хто-небудь з сторін не згідний або спорює, тоді тільки один шлях – звертатися до суду. Це саме стосується заповіту. Якщо хтось з спадкоємців не згідний зі змістом цього заповіту або вважає, що були його порушені права і обов'язки, чи вважає, що спадкодавець на момент складання заповіту був, можливо, в поганому фізичному стані, можливо, в хворобливому стані, чи ще якісь були причини на то. Також може через суд в судовому порядку визнати такий заповіт недійсним, відповідно, і з усіма витікаючими з цього наслідками, а саме визнанням свідоцтва про право на спадщину недійсним. Щоб прийняти таке важливе рішення, треба зважити всі за і проти, кажуть фахівці. Кожен юридичний крок має певні наслідки, тому перед важливими діями варто порадитися з юристами.